Подай, Господи, воїнам героям і сотвори їм. Алею героїв освятили у Збаражі. На банерах інформація про 57 загиблих жителів Збаразької громади. Оце Остем Голоднюк, я вчився з ним в паралельному класі в другій школі. І так само є багато теж знайомих, дядько мій Володимир Войцеховський. Це 40 днів того було недавно. Пам'ять загиблих військових вшанували спільною молитвою в залі Збаразької мистецької школи. Серед тих, хто прийшов на захід – родичі загиблого військового Юрія Кобзаря. Вони розповідають, чоловік пішов добровольцем на фронт. Помер від поранень, які отримав під час служби на Харківщині у жовтні цього року. Йому було 47 років. Він був мені як мене син. Він коли прийшов до мене нас перший раз, він мене назвав мамою. Я була мамою Товстою. Він переживав за мене, бо я хворію. Колись я дуже опускала завжди голову, і, бо чоловік на війні, а мене чоловік сказав, ніколи не опускай її, тебе чоловік герой. Війна забрала найкраще, дуже не вистачає. Під час заходу подяками від служби військового капеланства нагородили місцевих військових капеланів та волонтерів, серед яких священик та волонтер Михайло Найко. Шануємо, поважаємо пам'ять тих, хто віддав найдорожче, найцінніше своє життя, але разом з тим не забуваємо і тих, хто живим за боролом стоїть на східних рубежах нашої української козацької землі. Для учасників заходу колядували учасники народного аматорського ансамблю «Збираж». Родичам загиблих військових вручили 80 продуктових наборів та подарунків, розповів начальник служби військового капеланства регіонального управління сил територіальної оборони «Захід» Ярослав Гадевич. Це, зокрема, м'ясні та рибні консерви, олія, крупи та солодощі. Їх передали меценати з Чехії. За словами Ярослава Гадевича, капеланська служба нараховує більше 500 священиків різних конфесій. Капеланська служба – це тільки створена служба, буквально існує рік, але вона вже в такому підйомі, тому що йдуть в активні бойові дії, військовослужбовці просто змучені, психологічно виснажені, а краще роботу священика не знає ніхто, крім священника. Крім душпастерської роботи з військовими, обов'язок капеланів – допомагати також їхнім родинам, каже Ярослав Гадевич. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.